Доброго ранку. Сьогодні знайомимо вас із захопленнями черкащан. Тож, як виготовити картину, якщо у вас є лише нитки, гвістки та фанера, розповість черкащанка Олена Терентьєва, яка займається стрінг-артом. Доброго ранку. Доброго ранку. Тож, перше запитання. Взагалі, розкажіть про своє захоплення і як воно виникло? Моє захоплення – це я створюю картини у стилі стрінг-арт з цвяхів та ниток. Воно, дане мистецтво виникло достатньо давно, ще у 17 столітті, а зараз просто набуло більш сучасних форм, скажімо так. Як опанували цю техніку і що взагалі потрібно, окрім такого набору інструментів? Я опанувала дану техніку завдяки онлайн-майстер-класам, тому що наразі ніяких майстер-класів вживу тут немає. А для цього потрібно всього-навсього фанера, гвіздки, цвяхи, нитки, клей. Ну і, звичайно, найголовніше – це натхнення. А який етап роботи вам здається найважчим у цій справі? Найважчим – це є найперший етап, коли створюється лише макет, тобто малюнок, і треба розрахувати всі деталі, щоб картина вийшла якнайкраще. Скільки часу взагалі витрачаєте для того, аби створити картину від найменшої і до більшої? Ну, найменше, наприклад, як цуцик, займає 4-5 годин, а якщо вже більша або складніший малюнок, то може займати декілька днів, навіть так. Угу. То все ж таки розкажіть, як взагалі зародилося у вас таке захоплення? У мене особисто воно пов'язано з тим, що почали шукати картину в свою оселю, тобто собі повішати в кімнаті. І всі картини якось не подобалися, були однаковими, дуже типовими, захотіла щось незвичайного, неординарного. Наткнулась на таку цікаву картину і вирішила створити її сама собі. Так. Ну і так потім створювала інші картини. А скільки взагалі вже створили за цей період картин? Створила, ну, більше 20 точно, якщо точну цифру не назову, на жаль, ну, більше 20 картин різних, і великих, і маленьких. А як взагалі, я так розумію, що ви також і даруєте ці картини, і, можливо, навіть продаєте. А чи коли розпочалася саме така діяльність, коли люди побачили і кажуть, вау, я хочу таке саме? Ну, це почалось не так давно, але вже є покупці, вже картини пороз'їжджались по Україні, є навіть декілька, які за кордон поїхали до своїх власників, тобто і купують, і дарують. Яка взагалі тематика таких виробів? Тематика може бути різна в залежності від або мого якогось натхнення внутрішнього, або якщо замовник конкретно вказує, що він хоче, то вже тоді створюємо відповідно до цих побажань. А якщо, наприклад, створюєте для себе, для своїх рідних картину, яку от хочете, щоб вона була саме у нього, де черпаєте натхнення для того, аби підібрати під себе, можливо, цю картину, під своїх рідних? Ну, натхнення черпаю всюди, навіть просто може прогулянка у парку надихнути на створення картини, або якась, ну, подія, наприклад, картина та велосипед з шариками. Ця картина висить у кімнаті мого сина, вона йому дуже подобається, вона така ж яскрава, як і мій син. А чи є у вас в планах робити виставку свого мистецтва, і чи ви вже про це задумувалися, і що плануєте? Ну, наразі виставку не планую, але приймала участь у виставці хендмейд-виробів і планую приймати участь також у подібних виставках. Як взагалі черкащани реагують на таку творчість і чи, можливо, вже зверталися до вас за допомогою, аби ви навчили самовиконувати таку техніку? Ну, то, що я бачила на виставці, то реакція була дуже приємна для мене, тому що були в захопленні люди і декілька навіть запитували про майстер-класи. Так що, можливо, на майбутнє будуть майстер-класи. Є така перспектива. Так, ідея така є. А скажіть, будь ласка, чи можете нам трішки продемонструвати сам процес роботи, як це відбувається? Так, звичайно. У мене є... зараз картину я принесла, яка на стадії розробки лише. Це буде мишеня, тобто це вже фанера, в яку забиті цвяхи. І наразі необхідно на неї намотати нитку. Тобто її спочатку треба закріпити, щоб вона не зрушилася вузликом, ну і ще краще
на клей посадити, тому що щоб не зрушилось, і потім намотується. Є різна технологія, ну, наприклад, для даної картини, це буде таке сіреньке мишенятко, то можна у хаотичному порядку. Є такі картини, коли обов'язково якийсь є порядок. Ну і таким чином, тобто декілька слоїв. А якщо, наприклад, говорити за кольори, а ви підбираєте саме кольори, які вам цікаві, які ви хотіли бачити? Чи все ж таки більш, щоб оживити якось картину, саме відповідні кольори? Ну, мишеня сіре, відповідно, колір сірий, якщо говорити за щось інше. Ну, кольори також бувають різні. Загалом більшість моїх картин, вони яскраві кольори, мало якихось монохромних, так? Тобто всі зазвичай яскраві, хоча є деякі картини, які користуються популярністю, це на чорному фоні, білими нитками і лаконічно, але дуже, дуже подобається людям. Я так розумію, що ви ще й добре малюєте, якщо вас здається викласти оце, це захоплення у вас з дитинства, чи як? Ні, просто є творчі здібності, так? І малюнки, а наразі перейшло в таке вже захоплення, що спочатку чи однієї такої нитки вистачить для того, аби заповнити цілком картину? І взагалі, скільки найбільше витрачали ниток? В мене були картини великі розміром, це найбільше 1,30 на 70 сантиметрів велика, то там, звичайно, йшло добряче ниток, а на цю маленьку, один, можливо, моточок сірої нитки, ще тут буде сир у мишки, тобто ще будуть інші кольори, тобто в загальному 2-3 моточки уйде, тому що вона буде багато слоїв ниток на цвяхах. А технологія, я так розумію, що потрібно по черзі за кольори створювати. Можливо, якщо мишу саму, то відповідно поки що сірим, а вже потім до іншого кольору переходити. Так, залежить від того, який малюнок. Тобто, якщо мишеня, наприклад, то спочатку весь фон, а потім деталі там на обличчі, очі, да, там тут в нього ще буде шапочка, тобто зверху, що воно буде об'ємне, тому що одна нитка перекриватиме іншу. Є таке, що переходять кольори, тобто теж там декілька кольорів один за іншим змінюється. А якщо, наприклад, от спочатку зробили щось неправильно, на якомусь етапі все ж таки щось пішло не так, чи швидко його можна розкласти, чи якось виправити це інакше? Чи це виріб уже, скажімо, потрібно перероблювати цілком? Залежить від того, на якому саме етапі. Якщо це етап намотування нитки, то можна розмотати відповідно. Якщо це зіпсувалась фанера, то вже, на жаль, її не використаєш. Ну, так само і цвяхи, тому що це не зовсім легкий процес, їх забити всі в одну висоту і всі відстані врахувати. Якщо зіпсувалась, то... Я так розумію, що чоловік вам в цьому допомагає. Так, моя сім'я – це моя найбільша підтримка і допомога. Не тільки чоловік, а й мій син. Вони з захопленням приймають участь на кожному етапі створення картини і допомагають мені. А чи, можливо, вони надихають вас, можливо, говорять, що от створи мені саме таку картину, такі малюнки, можливо, навіть вже не син, а чоловік говорить? Так, звичайно, у нас вдома висить картина, будиночки, вони такі веселі будиночки, це заказав чоловік безпосередньо, яку він саме хотів картину, я її створила, вона йому дуже подобається, що навіть коли на виставці я виставляла, то сказав, ні за які гроші не продавай, навіть якщо запропоную. Тобто дуже вона йому близька до серця. І ще скажіть, скільки по часу зайняла перша картина, щоб її виконати? Перша, звичайно, була дуже важкою, тому що тільки вчилася, як що робити. Ну, декілька днів над нею працювала, зважаючи на те, що вона була зовсім простенька, як зараз я вважаю. А на той час, звичайно, було дуже важко її створювати. Але з кожною наступною все швидше і різноманітніші малюнки, і форми, і так далі. Що в планах на майбутнє? Можливо, удосконалювати цю техніку чи переводити в якесь інше русло?
Ну, я прагну, щоб були картини різноплановими, щоб вони були більш важчі у виконанні, відповідно, більш цікавіші на сприйняття, різні розміри, можливо, навіть дуже великі, так? Тобто розвиватися і знову розвиватися. Ми вам дякуємо за спілкування, бажаємо вам творчого натхнення, реалізації всіх мрій та ще більше картин і легких процесів. Нашим телеглядачам бажаємо гарного дня.